Прокинувся вночі, у вас зараз там ідуть вибори, подивився на черги в Польщі, людей, які стоять на виборчу ділянку. Дивлюсь на цих людей, всі працездатнього віку, стоять в черзі, сподіваючись на те, що на чужині їм може більше не прийдеться пахати на когось іншого, та, щоб зібрати грошей. Почитав пост людини, яку я дуже поважаю, волонтерки організації «Армія СОС» Маріни Комарової, про те, як вона пішла і проголосувала сьогодні за Порошенка. В неї когнітивний дисонанс. Ніколи вона не була парохоботом, навіть уявити собі не могла. Но, прочитавши її інший пост, де вона звинувачує Зеленського за трафік в Києві, коли проходили дебати, і називає його рашистським, якимось рашистом чи щось таке, я можу зробити лише один висновок. В коментах я написав Марині. Я можу зробити лише один висновок, що в Криму радянські школи, де вона навчалася, навчили її родину захищати. Цьому її навчили. А логічному та критичному мисленню не навчили. Потім друга людина, яку я поважаю дуже, яку шлях котрої я завжди моніторив, якщо можна так сказати. Це Валера Ананєв. Це хлопець, який служив в Збройних силах України. І я пам'ятаю, як їх покинули на призволяще, там, де вони несли свою службу. І вони впіймали змію, вбили її і засмажили, щоб щось поїсти. Змію поймали. Розумієте? Коли я працював зі своїми американськими колегами, у нас були плани навчання Збройних сил України та добровольчих формувань. І були конкретні плани, щоб в тренувальний табір, яким користуються також ФБР і спецслужби американські, в штаті Джорджія, де власником цього табору є мій хороший знайомий, відправити українських вояк, українських солдат, які, на нашу думку, демонструють відповідний фізичний та розумовий розвиток, і які після цього тренування повинні стати справжніми сержантами, сержантами в американському сенсі цього слова. Хто не знає, ну уявіть собі, що в Міністерстві оборони України є офіс головного сержанта армії. Ви собі це не уявляєте, це багатьом не зрозуміло, ви не розумієте і не знаєте роль сержанта в армії, яка була взята, навчена в досить ефективній військовій машині Третього Рейху. Це був унтер-офіцер, на котрому трималося все. От. І таких сержантів, які потім навчать інших солдат, ми хотіли готувати. Ясно, що це все було саботовано великими головнокомандуючими і великими тактиками і стратегами військових дій з українського боку. Валера Ананєв був один з таких кандидатів. Я навіть вів з ним переговори відносно того, щоб коли він закінчить службу або його відпустять, щоб він в таку командировку Сполучені Штати Америки відправився. З цього нічого не вийшло. Але з того часу я дивлюсь за розвитком цієї молодої людини, радію за нього, як він відправився в подорож, як він написав книгу. Ця людина вже щось зробила в цьому житті. І сьогодні я читаю, як Валера Ананєв пише про те, поставте собі питання, він пише, чи готові ви там, я не знаю, Україну віддати Росії, чи готові ви, що людина слабенька в економіці, буде там чим заправляєте, чи готові, коротше, купа цих стереотипів, цих штампів, які як лайно розпльовував по всьому
соціальним мережам, по всьому інформаційному простору, штаб головного шоколадника країни. Я взагалі не розумію, з яких це часів Порошенко став суперпрофесіональним президентом, який дуже кваліфікований займати цю посаду. З яких часів торгаш і кондитер в уяві українців деяких став професійним головнокомандувачем, кваліфікованим самим головним військовим країни, експертом з економіки? Що це за економіка така? Віджати конкурента фабрику, забити його, сховати його у в'язницю. Що це за досвід політичний? Ви можете мені пояснити, що ви собі напридумали? І от я почитав людей, яких я поважаю, люди, які не словами, а вчинками доказали, що вони люди. І сьогодні ці дві людини проголосували за Порошенка. Це до якої маячні свій мозок треба довести? І я хочу зараз сказати слова ненависті. Ви заслуговуєте на те гівно, через яке ви пройшли. Маріна Комарова, ти заслуговуєш на те, щоб тебе вигнали з твого власного хати. Бо в тебе подвійні стандарти, в тебе немає розуму, на жаль. Ти знаєш, як родину захищати. Ну хто є кондитер, а хто є головнокомандувач? І з чим повинна асоціюватися Україна? Тебе так і не навчили в тих школах, і ти за ці 5 років цьому не навчилась. Валера Ананів, ти заслуговуєш, що коли ти підеш знову боронити країну, щоб ти жрав траву, як це робили солдати, які відступали до Сталінграду в 1942 році, тому що ти це не вивчив. Ти цю історію своєї країни, до речі, може, ти не народився в Радянському Союзі, але в Сталінграді загинула величезна кількість українців, якщо ти цього не знаєш, в лавах Червоної армії. І за їх участю наступив перелом у всій, не просто на Східному фронті, а у всій Другій світовій війні. І тобі треба було вивчити документи розсекречені ФСБ та КДБ СРСР, почитати листи цих бійців-червоноармійців свій час і прочитати, як вони жерли траву, тому що їм не було що жерти. Їх не забезпечили, їх командири. Ви заслуговуєте на лайно. Я більше ні від кого, від таких людей не хочу ніколи чути, що вам погано, що щось в країні не так. Бо ви є архітекторами і будівниками таких ситуацій. Якщо ви знаходите виправдання військовим парадам під час котлів, якщо ви знаходите виправдання, як за хабар, міжнародний хабар, за 280 мільйонів доларів в Крим подається електропостачання, незважаючи на вимоги суспільства заблокувати це постачання. Якщо Керченська протока, міст, на котрий побудувала чужа країна, вас ніяк не торкає, що його ще не підорвано і не розбомблено, то ви, шановні люди, яких я поважаю за ваші минулі вчинки, заслуговуєте жити в лайні, бо ви є не Порошенко, не Зеленський, не Янукович і не Путін, а ви є архітекторами та будівниками тої сраної вонючої параші, в якій ви знаходитесь, від якої ви стогнете і біжите на захід, щоб хоча б подихати свіжим повітрям. Той ветеран Діма, який загубив свою ногу
пройшов через страшні страждання та біль, який стояв позаду Порошенка, піарив його своїми милицями і відсутністю ноги, своїми орденами та медалями. Чи на Відень ти приїхав, щоб тобі справжню медичну допомогу і реабілітацію надали? Чи на діаспора скидувалась тобі на гроші, щоб тобі допомогти? І ти тиснеш руку людині, яку ти в тому ж Відні демонстрував нуль поваги, як до головнокомандувача? То ви є архітекторами цієї смердячої параші на вулиці за російським зразком, в якій ви живете. Я принижую Україну. Да, я її принижую, тому що ви себе принизили. Націоналісти зруйнували національну ідею. Національну ідею і авторитет націоналістів України, який оцінюється в 1,8% на виборах, зараз взагалі зруйновано. Хто з вас пішов голосувати за брехуна та баригу? Це не передвиборча агітація. Йдіть, голосуйте. Ви свій вибір зробили. Ви знищили національну ідею. Слово націоналіст з цього моменту є якимсь брудним тепер. Я більш ніколи не хочу чути, як комусь там погано. Без вашої участі цього б не сталося. А в мене, вибачте, алібі, я втік. Я злякався і втік. І всі ці роки, два десятиріччя, мене там не було. А це оцю маячню, оціми своїми тупими мізками і своїм українським «але» будували ви. Будували ви. А Порошенки, Януковичі – це результат вашої діяльності і вашого розумового рівня. Ви підете в історію. Хтось з вас зробив якийсь геройський вчинок. Хтось з вас зробив якусь гарну роботу. Но я не поважаю волонтера, який волонтерив більше 9 місяців. Тому що я нормальна людина, яка трошки знає більше не тільки Сталінград, але й Дюнкерк. Я нікого не поважаю, хто в Чикаго мені показував свої совковські грамоти, похвальні грамоти та благодарності за те, що вони щось там збирають і відправляють на фронт. А все це крадеться, відповідно, Міністерстві оборони і в цьому вашому совковському, радянському Укроборонпромі. У вас навіть мізків не вистачає, щоб похерити цю херню, закінчити з цим. І ви йдете і голосуєте за цю парашу російську. То хто тут рашист? Хто рашист? Ви голосуєте за російську парашу. Діма, як ти можеш потискати руку людині, яка після Іловайську потискала руку Путіна? Де ваш? Що у вас в голові? У вас усіх треба позабирати ваших дітей. У вас усіх, да, це в мене зараз звернення ненависті до вас. У вас усіх треба позабирати ваших дітей і повернути їх, коли вони вже не будуть піддаватися вашій маячні, вашим подвійним стандартам. Я ніколи не була порохоботкою, але він гівно таке, він нас на смерть відправив, але ручку я йому потисну, бо я себе контролювати не можу в присутності такої великої людини. Я вже забув, що я про нього Віднік розказував. Валера вже забув, як сидів голодний там. Не на нульовий, но на перший. Сидів голодний і не знав, що їсти, або патрони, або я не знаю.
Но краще старе і ржаве відро, ніж на відомість. То хто є рабом? А раб – це і є пересічний росіянин. Тільки екстраординарні росіяни не були рабами, такі як, наприклад, декабрісти та їх жінки. А пересічний росіянин є рабом. І раб, саме раб, буде триматися за старе ржаве відро, бо він боїться того, що йде з свободою. Він боїться нестабільності і невідомості. То хто рашисти? Маріна Комарова. Хто рашисти? Хто раби? Хто відрізняється від росіян лише лексикою та одежею? А серце, якщо ви думаєте, що у вас серце пофарбоване в жовто-блакитне чи червоно-чорне, ви дуже сильно помиляєтесь. У мене все.